Пісок, хвилі та сонце. Зробити літню, несезонну фотовиставку вирішив запорізький фотохудожник Євген Компаніченко. Він же Євген Ком. Епатажний митець зазвичай фотографує українські пляжі, а цього разу зробив закордонну серію. У липні 2019 року пан Євген побував на італійському курорті у містечку Ліньяно-Саб'ядоро регіону Фріулі-Венеція-Джулія. Я знімав більше як кореспондент, фотокореспондент, який хоче показати пляж таким, яким він є. Більш відсторонено, спокійно, щоб люди піймали цю інформацію. Кольори залишив. Зазвичай перетворюю знімки на чорнобілі, мені колір не завжди подобається. А в цьому випадку показую все в кольорі. На виставці представлено 66 робіт. Фотограф розповідає, це лише 5% від усього матеріалу, який він зняв протягом своєї подорожі. І хоча місце зйомки далеке від звичного для автора рідного узбережжя, але ці фото мають багато спільного зі світлинами попередніх експозицій. Тут його необичні ракурси, необичні фігури, фігури часто... Тут його незвичайні ракурси, незвичайні фігури, фігури часто перекреслені лініями, якимись предметами. Женін стиль завжди помітний. Його композиції своєрідні, але часто просто потрібно відчути, що це Женя Ком. Якщо хто знає, то вже все скаже. Почувствувати, що це Женя Ком, якщо хто знає, то вже все скаже. Хто може зрозуміти фотохудожника, так це інші фотохудожники. На відкриття виставки завітали колеги пана Компаніченка. Олена Мозгова розповідає, сама пробувала знімати пляжі, проте це виявилось досить складно. Це один із фотохудожників, яких я дуже поважаю як колегу і який завжди дивує та чиї роботи мені дуже подобаються. Він робив арт-проєкти, такі постановочні, а зараз я бачу, як від екологічної теми, такої суворої, така, мабуть, чорно-білої та фактур, він виїхав, відкрив для себе великий світ, і він почав робити кольорові роботи, такі більш кольорові, більш, може, на мій погляд, оптимістичні. Порадувати око літніми пейзажами італійських пляжів та підняти настрій ситуативними фото запоріжани мають змогу, завітавши на виставку до Запорізького фотоклубу. Вона триватиме до 5 грудня.